вам окружа стоїть і не дихати. Через 15 умирайтеся от миквідя з тварю. А третє четверть інфекцію з себе асолту хаосі. Помирайте у бабс у фії і уникаут. Однака на трансфер, то мимо ти не трансфер, іншатінь. А імплементувати ратіще, ведь уголовне за це діло. А не це незаконно, за фактом, за право використання на діло екаунти моїх способностей. Щоб ви, для которого ви займаєтесь, для асфаліви і фабрикати, що я не маю права, як індивідуум, обладати своїми знаннями, що до вас своїм екаунтам і право на маржування. Вот і весь остав. Не видите, блядь, я буду отваривать то, что я умею делать, блядь, и применять мужика, который запугивает 15 лет на мое видео и на гикауты. Это к власти, это к вам, мистер Путин.